наш урок, але ви вже ж закінчуєте школу, правда? А ви завжди запитували, а що нам потрібно із математики? Табличка множення, мабуть, потрібна кожному. Тож давайте ми з вами згадаємо її і побачимо, як в 9 класі. Ні-ні, Зоша, ти заховала! Як в 9 класі ми знаємо табличку множення? А ну швиденько, Руслан. 5 у 5. 25. 7 у 8. 49. Неправда. 56. Я 56. Руку піднімай, як я вам казала. Голова думає, рука. 6. Рука допомагає відповідати. 6 у 8. Куди знову? 48. 7 у 9, Богдан. 63. 63. Я розумію, що вам потрібно подарувати мені вам на випуск табличку множення. Це те, що вам обов'язково пригодиться. Ні, табличку множення. Табличка множення, діти, це те, що вам потрібно буде кожен день на уроці. А тепер ми ще з вами повторимо кути. Але не просто ми їх повторимо, а ви мені покажете їх за допомогою міміки. І так, прямий кут за допомогою рук показали. Так, подивися, чи правильно, чи не. Прямий кут, правильно. Тупий кут. Кут. Вершина повинна бути. Тупий кут. Гострий кут. О, які молодці. А розгорнутий? Розложили ручки. Добре, і кути повтори. А тепер ще мені покажіть графік математичної параболи. Квадратичної функції y дорівнює x квадрат. За допомогою. Так, графік піднявся на дві одинички по вісі ігрів.